дивися, якось тримає. Блін, прогавив, хто говорив. Збиваємо банку йому. Тримаємося в щити. Дві піпки нам на оружі от вистачає. Якби я зарядив би преміальний заряд, то було б все безліше набагато. Ну, треба хіт-сінк, щоб температуру збивати. Можна навіть протаранити його. Вбиваємо банки. Ну от і порівняє його вогневу міць. Мощу і, скажімо, 50. Так, не було на капаситорі заряда, я не зробив банку. Він зре дві банки, як не в себе. А я зараз гуру просто. Сім, було б зовсім все по-другому. Були б проблеми не в мене, а там в нього. Давай, Дейв.